Ну, ви знаєте, що стосується взагалі реанімації, звичайно, там, де батьки хочуть бути присутні біля, і там, і навіть і допомагати в догляді за дитиною, то тут мені здається, що проблем абсолютно немає. Звичайно, коли є такий процес, коли надається допомога екстрена, коли це присутність родичів заважає просто наданню екстреної допомоги, тоді, звичайно, батьків просять, щоб вони якимось чином почекали, ну, в цьому випадку. Але так, я часто заходжу в реанімації, повірте мені, що батьки присутні, ті, хто хочуть бути поряд з своєю дитиною, вони є. Що стосується умов перебування дійсно для дітей, тому що це ж дитяча лікарня, і вона має бути, це передбачено, що поряд з дитиною має бути її близька людина, то, на жаль, ці умови, ну, вони вже взагалі не підлягають ніякій критиці. І в тих важких відділеннях, де є багато діток, де в палатах є по 7, по 8 діток, і в тому ж числі батьки сплять на тому ж самому, на одному ліжку, це, ну, просто так не має бути. І це треба змінювати, і, звичайно, ми це змінимо тоді, коли буде здача вже будівлі, і ми введемо в експлуатацію не тільки першу чергу, бо вона буде більш діагностична, а й другу чергу приміщення. Зараз ми на етапі такого підписання договору, меморандуму з фундацією Рональда Макдональда, ми ходили по приміщеннях, ми вибрали зараз ті приміщення і ті позиції, де дуже важливо для батьків, бо вони саме в таких умовах, де, коли, як ви кажете, в очікуванні, поки дитині нададуть допомогу, чи вона є тут, вона знаходиться на лікуванні. Ми вже вибрали два таких відділення, ми розпочинаємо цю роботу, за що ми їм, ну, так, дуже дякуємо, тому що це будуть дуже гарні умови і дуже зручні умови. І діти спокійні будуть, і батьки в кращих умовах. Ну, ми розпочинаємо з двох, це онкогематологічне відділення. Ми хотіли дуже в хірургічному корпусі, але зараз там площі не дозволяють. Тобто, коли починалась будівля, знесли 4 корпуси лікарні «Охмадит». І тому всі ці відділення, вони дуже згущені, дуже такі насичені в палати, кількість тих ліжок. І тому зараз просто реально по площах дуже складно щось виділити. Ми би хотіли все, але для того, щоб це зробити нормальні умови, це хоча б 40 квадратних метрів потрібно для того, щоб вони нам зробили нормальні умови. І в першу чергу ми вибрали онкогематологічне відділення. І в центрі неонатології ми також одне з відділень, є там можливість, де це зробити. Також думаю, я особисто думаю про хірургічний корпус, тому що це є приймальний потік, це є потік хворих, які приїжджають, звертаються круглодобово, і зачасту от батьки дійсно перебувають саме в таких умовах. Ну, зараз ми думаємо, як там і так, ну, змістити оці всі, стиснути їх. Це є складно. Ви приблизно прогнозуєте, що можуть бути відкриті ці кімнати на початку наступного року, там всередині наступного року? Ви знаєте, ми цей процес вже розпочали. Тобто всі підготовчі документи, які потрібні, ми вже розпочали. Вони вже працюють над проєктом. І я буду мати запрошена в Львів, в Охмадит Львівський. У них там буде презентація одного з таких відділів. Ми побачимо, як це відбувається насправді. Я думаю, що, ну, я не знаю до кінця року. Дуже важко, коли говорять про якісь терміни. Тобто я точно знаю, що ми робимо все для того, щоб максимально швидко ці умови покращити.